На Рівненщині підстрелили чоловіка, сталося це біля водойми. Поліцейські припускають, що стрілець браконьєр та переплутав людину із звіром. 4 лютого із дробовим вогнепальним пораненням ноги та передпліччя до Здолбунівської центральної районної лікарні госпіталізували 37-річного жителя Здовбиці, працівника водного господарства. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що близько 21-ї години під час планового обходу водойм у селі Лідаво чоловік отримав вогнепальне поранення від невідомого, який перебував на іншій стороні водоймища. Чоловікові вдалося самостійно дістатися до будинку 57-річного місцевого жителя, який і викликав швидку та поліцію. За фактом умисного середньої тяжкості тілесного ушкодження у поліції відкрили кримінальне провадження та розшукують стрілка. Більше подробиць цієї події у наступному випуску телевізійної кримінальної служби.